Байне місто. Льоша, я бачу, що ти вищий мене, і мене це... Ні-ні-ні, нормально, це круто. Я хочу сказати, що оцей пацан, якщо навіть би не громадський, а от він на себе, він би теж такий зал зібрав. Благодійний. Дивіться, який красавчик. Я думаю, йому можна дати. Благодійний вечір. Ні, ну, в смислі, що там, що дають на благодійних вечорах. Окей, да, то, що за бензин він зі мною ще не розчитався. Бензин сьогодні подорожав, знаєш, до речі?